Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святою Євангелією Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь своїм учням: «Оце я вас посилаю, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах. Волочитимуть вас і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними і поганими. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Вам буде дано на той час, що маєте говорити. Не ви, бо будете говорити, а Дух Отця вашого вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата, і батько дитину, діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться». У сьогоднішньому Євангелії знову слухаємо слова, які характеризують покликання учня. Не можемо сказати, що Ісус є нещирий до своїх учнів. Він їх покликав, вони відповіли своєю згодою і пішли за Ісусом, відповіли своїм так. Ісус вчить довіряти, тобто коли відсилає, каже, що нічого не забракне, бо Він є з ними. В духовний спосіб Він супроводжує, ба навіть більше, Святий Дух супроводжує і вчить, що говорити і як проповідувати. Ісус також каже, що в щоденному житті також учень Ісуса є той, хто долає чимало труднощів. Не є сам факт бути учнем Ісуса або проголошувати Євангеліє правди, Євангеліє світла і надії, що воно буде прийняте, що однозначно і відразу буде прийняте кожним. Проте, незважаючи на це, Ісус далі запрошує своїх учнів не боятися, тобто не шукати тільки сприятливих умов для того, щоб говорити або перебувати тільки з тими, хто охоче слухає або з ким нам є добре бути. Але незважаючи на обставини, незважаючи на особи і події, які відбуваються, всюди бути автентичними учнями Спасителя, бути тими, хто Його покликав, і тими, хто завжди, навіть в протиріччях, переказують і проголошують Його Слово. Саме для цього Ісус запрошує і заповідає учням, щоб були витривалими, тобто терпеливими і витривалими, постійними у проголошенні Слова і вірними у приязні з Господом. Господи Ісусе, часом Твоє Слово є для нас твердим і незрозумілим. Часом нам здається важко проголошувати Тебе тоді, коли нам є тяжко або коли умови є несприятливі. Допоможи нам, Ісусе, і тоді не боятися, а довіряти, що Ти є з нами і що саме це місце, де ми є, є місцем, в якому Ти хотів, щоб ми були і там проголошували Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.